Guten Tag, meine Damen und Herren, liebe Politiker und auch Institutionen. Bürgerinnen und Bürger müssen in der Lage sein, Fake News von sachlicher Berichterstattung zu trennen und zu überblicken, wie ihre Demokratie arbeitet. За запрошення сьогодні бути присутнім тут. Це справді велика честь і велика можливість представити позицію України, безпосередньо розповісти про ситуацію в Україні і обговорити ті питання, які стосуються, мабуть, найважливішого питання сьогодні – питання світової безпеки. Тому що архітектура світової безпеки, яка формувалася після Другої світової війни, показала, що вона має певні винятки, вона має певні хиби. І причиною цих хиб є Російська Федерація. Тому що вона пішла шляхом дискредитації усіх демократичних принципів і цінностей. Замість свободи слова вона дарує світу пропаганду. Замість свободи підприємницької діяльності вона дарує дешеві енергоносії і політичну корупцію на них. Замість питань, пов'язаних з відстоюванням інтересів людини, турботи про людину, вона пропонує бомбардування мирного населення в Україні. Russia must be held accountable for the atrocity of children, using rape as a weapon of war, hunger as a tool of war. They must be held accountable, and it is encouraging to hear how Ukraine is documenting the crimes against humanity. This democracy took on a new reality on the 24th of February, when President Putin's tanks rolled into Ukraine. The world has changed. And dear Chairman Stefanchuk, dear Ruslan, our thanks go to your people for defending our values, our democracy. We will not forget that. Our support is unwavering. Yeah.